24 лютого 2022-го він прокинувся адвокатом, а вже за кілька днів став захисником України. Замість судових засідань – вибухи під Вишгородом. Замість юридичних справ – оборона Києва та гарячі напрямки. Якраз на 24 лютого в мене був запланований судовий процес в місті Ірпінь. Я, як адвокат, мав захищати клієнта. Ну і зустрів початок широкомасштабного вторгнення в місті Вишгород. Там було досить гучно. Відповідно, перше, що зробили ми, це спробували всією родиною брата зібратися якось під одним дахом і так спокійніше і далі вирішувати, яким чином ми будемо діяти. От такий був перший день. Замість цивільного життя розпочалась територіальна оборона. Володимир допомагав будувати укріплення, а згодом перейшов до виконання бойових завдань у складі добровольчого формування. Далі долучився до територіальної оборони міста Вишгорода. Ми допомагали будувати там загородження, будувати укріплення. Після того долучився до ДФТГ Шевченківського району і, здається, 3 місяці був в цьому ДФТГ, виконували там певні бойові завдання по охороні важливих об'єктів в місті Києві. Після того була пауза, тому що мене залучили до роботи по напрямку військовополонених та надання допомоги по певним гуманітарним питанням. Мої колеги, адвокати, у нас були спільні проекти з цього приводу. Була організована громадська організація «Центр гуманітарно-правових ініціатив», яку я очолюю, яка працювала у напрямку допомоги військовим, цивільним, військовополоненим в тому числі. Ця організація працює і по сьогоднішній день. Війна змінювалась на очах. 2022-й – швидкі наступи та захоплення територій. 2023-й – позиційна війна без проривів. 2024-й – дрони та безпілотні системи. Сьогоднішня вже вимірюється не лише територіями, а й економічними та технологічними ресурсами. І український досвід в цьому стає унікальним. Якщо згадати 22-й рік, то війна полягала в тому, що ворог намагався швидко наступати, підтримувати темп і захоплювати ключові ділянки місцевості, в тому числі населені пункти, і розвивати наступ. Це йому вдавалося на перших порах, потім Збройні сили України адаптувалися до таких умов і прийняли бій, почали ефективно обороняти територію. 23-й рік вже це також вже певна еволюція, тому що війна перейшла на позиційну стадію, це вже не було активного руху. Якщо не брати до уваги звільнення Харківщини, Ізюмський прорив, то 24-й рік – це вже рік безпілотних систем і дронів. З початку 24-го року це вилилось в те, що всі країни світу зрозуміли, що воювати важкою броньованою технікою, танками, великими кораблями вже недоцільно, тому що цю техніку можна знищувати системами безпілотних систем, або це може робити наземні, надводні дрони. Грошове забезпечення та пільги повинні стимулювати мобілізованих. Але на практиці це часто недоступно. Володимир наголошує, що військові пільги залишаються непопуляризованими. Тому важливо, щоб люди знали про ці можливості. Мало хто знає про всі пільги, якими може користуватися військовий. Це як і кредити вигідні, та ж ЄОСЕЛЯ, це як інші пільги, в тому числі вступ до вищих навчальних закладів. Немає популяризації цього не вистачає. І, на мою думку, якщо працювати в цьому напрямку,
підвищувати грошове забезпечення військових. Я думаю, що це буде один із шляхів для якісного наповнення наших Збройних сил кадрами. Але є ще й інші фактори, які впливають. Це командування. Командування, на жаль, я на своєму досвіді можу стверджувати, що кадровий військовий, м'яко кажучи, не завжди краще командує колективом, військовою частиною або підрозділом, ніж це робить цивільний. Через ряд факторів, різних, абсолютно різних факторів. Пришвидшення нашої перемоги сьогодні в першу чергу залежить від технологій і роботизованих систем. Хто швидше адаптується, той і отримує перевагу на полі бою. Володимир наголошує, що нині маємо такий новий рівень ведення війни. Розвиток безпілотних систем, наземних роботизованих комплексів – це є той пріоритет, який дозволяє досягти результатів на полі бою, це ми воюємо роботами, не живими людьми, і це збереження життя особовому складу. І, відповідно, таким чином, на мою думку, ми можемо пришвидшити перемогу.